11 листопада розширене засідання Чернігівського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України об'єднало очільників громад та районів у Ніжині. Спільно з начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом обговорювали 11 важливих для життя регіону питань. Перш за все, це підтримка плану перемоги. Очільник області з подякою звернувся до громад, що вже прийняли даний документ. Це 46 звернень до 13 країн. Наголосив, Чернігівщина також долучиться до роботи по формуванню внутрішнього плану перемоги, який нещодавно презентував президент України Володимир Зеленський. Я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування і обласній раді, в першу чергу, Олена Борисівна і головам громад, які мають міста-партнери, за те, що всі в єдиному пориві звернулись до своїх партнерів з проханням підтримати план. Він чіткий, він має 5 пунктів і він веде у разі його реалізації до справедливого миру. Це головне, що ми маємо розуміти. Коли я кажу «ми», то це не тільки українці, а це весь цивілізований світ. Тому що ми, як ніхто, це розуміємо. І треба, щоб всі інші наші партнери міжнародні розуміли важливість шляху по цьому плану. Говорили і про міжнародне співробітництво. На сьогодні Чернігівщина вже має 600 партнерів. На досягнутому не зупиняються. В'ячеслав Чаус закликав до активізації роботи у цьому напрямку. Особливу увагу приділяють відновленню. Ворог зруйнував майже 15 тисяч об'єктів і продовжує обстріли. На сьогодні потужну підтримку нашій області надає держава. Перший крок до реалізації ініціативи – включення її до бази проєктів. Наразі додано 397 проєктів. Серед лідерів – Чернігівська, Прилуцька, Новгород-Сіверська, Семенівська, Таменська громади. Держава сьогодні виділяє та цифра, яка є, це і державні кошти, і кошти наших міжнародних партнерів, нашої держави. Ну, на область виділено майже 2 мільярди гривень у воюючій країні на відновлення. Я вважаю, що тут треба робити все, щоб такі проекти реалізовувати. І це ж не про реалізацію проєкта, да? А це про офлайн-школу в результаті, після ремонту укриття. Це про покращення життя наших людей. І дуже важливо, я дуже прошу, дуже серйозно відноситись до підготовки проєктів. На контролі також фортифікація, енергонезалежність та безпекова ситуація. У фокусі – безпечний освітній процес. Дуже важливо зробити освіту безпечною, якомога більше закладів перевести в офлайн-режим. Наразі 95% освітніх закладів області забезпечені укриттями, повідомляє начальник управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Юрій Музика. Облаштовують захисні споруди коштом громади та за підтримки держави благодійників. До прикладу, інклюзивне сховище у Ніжинській гімназії номер 3 оновили донори. Проєкт реалізували спільними зусиллями Фундації Олени Зеленської та благодійного фонду Київської школи економіки. Фінансування для проведення робіт Фундація першої леді України акумулювала завдяки міжнародним благодійникам. З кожним роком ситуація покращується, і на це працюють і органи влади, і вчителі, і батьки, і донорські організації, які допомагають в цьому питанні. На сьогоднішній день ми 1 вересня починали вже з 95% наявності укриттів в закладах загальної середньої освіти. Це дуже такий потужний показник. І вже 60% дітей безпосередньо навчаються в очному форматі. 38% шкіл в змішаному форматі і там близько 11-10% тільки на онлайні. От, тому єдине, що, звичайно, різний формат укриттів. Ми сьогодні перебуваємо в Ніжинській гімназії номер 3, і тут є зроблений донорською організацією якісний, гарний ремонт. Але, звичайно, що є і інші, які потребують ремонтів, тому, але вони використовуються. Тому над цим працюємо спільно з органами місцевого самоврядування. Наразі громади області активно освоюють і кошти державної субвенції на будівництво укриттів, зазначає посадовець. Роботи тривають на 16 об'єктах. Серед громад, що будують нові укриття – Прилуцька, Варвинська, Новгород-Сіверська, Сухополов'янська тощо. В цьому році з державного бюджету більше 600 мільйонів було виділено на укриття в закладах освіти.
Це і в школах, це і в закладах професійно-технічної освіти. На порядок денний засідання також вносили питання оптимізації податкової служби в області. Виконуючи обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Чернігівській області Тетяна Рубан, також говорила і про резерви податкових надходжень до місцевих бюджетів. Начальник ОВА В'ячеслав Чаус наголосив на посиленні комунікації органів місцевого самоврядування з податковою службою. Я прошу колег теж взаємодії з податковою по цим заходам, які плануються, максимально бути проактивними. Серед актуальних тем обговорення – підтримка бізнесу. В Україні працюють дієві грантові та державні програми кредитування. Одна із найефективніших – доступні кредити 5-7-9, зазначає начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Наразі готують відповідні звернення до профільного міністерства щодо продовження програми. Очільник області наголошує, ефективний інструмент взаємодії з підприємцями – щотижневі діалоги влади з бізнесом. До слова, вже анонсовано про чергову онлайн-зустріч, яка відбудеться у п'ятницю 15 листопада. Ветеранська політика – соціально важливий напрямок, за яким працює держава. Серед компонентів впровадження даної ідеології – облаштування ветеранських просторів. У громадах області вже створено 5 закладів. Один з них – простір Незламні, розташований у Ніжині. 11 листопада учасники конгресу відвідали локацію. Іван Ващенко, заступник голови Чернігівської обласної військової адміністрації, каже, ще в трьох громадах, а це Рібкинська, Іванівська та Прилуцька, планують відкрити ветеранські центри. На моє переконання, ветеранська політика – це найкраща реклама служби в армії, тому що ми можемо побачити, що буде потім, після того, як ти звільнишся зі служби. Це важливий аспект, важлива складова саме ветеранської політики в цілому, як в Чернігівській області, як в Ніжній, так і в державі. Ми знаємо приклади багатьох країн, де ветерани просто мають таке місце, в якому можна зібратися, проговорити про своє, проговорити рівне рівному, і це архіважливо. На етапі реалізації – пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів України. 12 фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб вже рекомендовано до працевлаштування у громадах Чернігівщини. Держава зараз включилася в розвиток ветеранської політики в Україні проактивно. Мені це дуже приємно чути, тому що я сам учасник бойових дій, і приємно розуміти, що держава піклується про ветеранів. Один із ключових проєктів – це помічник ветерана, так званий. Держава зараз впроваджує цей інститут помічника ветеранів. Зараз він в стадії ще реалізації. Ми проводимо конкурси, проводимо відбори тих людей, які будуть працювати безпосередньо з ветеранами. У ході засідання конгресу презентували і пілотний проєкт «Кабінети турботи про ветеранів у закладах охорони здоров'я». Це спеціалізовані простори, де ветерани можуть отримати необхідну підтримку, консультацію та послуги, зазначив Іван Ващенко. Також в ході засідання начальник ОВА представив нового радника з питань ветеранської політики. Це ветеран російсько-української війни Дмитро Позняк. Я дуже дякую, що в такий непростий час долучились до команди. І ветеранська політика – це сьогодні один з ключових напрямків. 26-річний ветеран повідомив, до повномасштабного вторгнення працював дата-аналітиком, а також займався національно-патріотичним вихованням молоді. Сьогодні Дмитро Позняк демобілізований після тяжкого поранення. З 24 лютого 2022 року я приєднався до Збройних сил України. І в липні 23-го року я отримав поранення, тяжке поранення. Наразі я звільнений з військової служби через поранення та непридатність. Моїми ключовими напрямками по впровадженню та удосконаленню ветеранської політики будуть, перше, це створення безбар'єрної середи, так як, на жаль, навіть сюди на кріслі колісного я би не зміг потрапити. Другий напрям – це допомога пораненим, тому що велика кількість поранених не розуміють процедури оформлення документів, порядок отримання виплат, встановлення інвалідності та проходження ВЛК. Це мої такі основні напрямки. Для мене честь приєднатися до цієї команди. За результатами засідання учасники конгресу називають діалогову платформу засобом зміцнення співпраці між центральною владою та місцевими органами. Це можливість обговорити проблеми громад та ознайомитися з новими законодавчими ініціативами. Такі зібрання дуже важливі, тому що тут можна поділитись досвідом, почути проблематику, почути шляхи вирішення і відповідно потім відпрацювати цю історію, щоб насправді створити певні умови для розвитку наших областей, наших громад
і, в принципі, Чернігівщини в цілому. Народний депутат України Сергій Гривко озвучує три основні напрями, за якими необхідно активно працювати кожній громаді. Це міжнародні відносини, тому що зараз потрібно посилювати роботу в цьому напрямку, безпосередньо, щоб громади ділились досвідом, як вони залучають партнерів, створювати в кожній громаді такі свого роду інвестиційні паспорти, щоб залучати інвесторів з інших країн і таку зробити певну синергію з бізнесом місцевим, щоб і бізнес був долучений, і всім було вигідно. І тоді насправді буде розвиток і громад, тому що це будуть додаткові надходження і, відповідно, додаткові можливості. Другий акцент я б зробив, напевно, на економічному секторі, тому що дуже важливо роз'яснювати і спілкуватись, вести відкритий прямий діалог з бізнесом, щоб створювати для нього певні умови, тому що це надходження, в першу чергу, до громади, це наші школи і наш розвиток і тому подібне. І третій акцент зробив би на ветеранській політиці, тому що наша задача – створити умови для ветеранів шани та поваги. Це головний напрямок, тому що вони захищають кожного нас, з нас. Кожні захищають наші сім'ї, захищають наші громади, захищають нашу громаду. І ми створити такі певні умови повинні. Очільники та представники громад також визначають найважливіші питання порядку денного. Сьогодні відбулося засідання Конгресу у Ніжині за участю нашого губернатора В'ячеслава Анатолійовича і за участю голови обласної ради Олени Дмитренко. Багато сьогодні питань роздалося. Це питання такі важливі. Важливі питання життя діяльності кожної громади і, звичайно, що життя нашої країни. Перше питання, яке роздалося, це план перемоги, який був представлений нашим президентом Володимиром Зеленський, і це дійсно план перемоги, який веде до справедливого миру. Багато інших було питань розглянуто. Це питання і молодіжної політики, це питання і ветеранської політики. Тобто такі засідання дуже корисні, бо ти розумієш, що є над чим і ще нам працювати. Найважливіше питання – це фінансове. Як виживати громадам, кожній громаді у цей такий дуже складний період. І дуже важливо, що піднімали це питання як керівництво області, як на рівні міністерства, так і мої колеги, голови громад. І важливим тут ветеранська політика. В кожній, мабуть, громаді вже є ЦНАП, і там ми, наприклад, в нашій громаді, ми вже і вікно ветерана зробили, і велику увагу приділяємо тому, щоб наші ветерани, родини захисників, родини загиблих не були обділені увагою. Насправді всі питання, які були винесені на розширене засідання Чернігівського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад, були актуальними. Адже всі громади Чернігівщини, певно, знаходяться в одних умовах, мають спільні проблеми і мають спільні завдання по відновленню своїх громад і області в цілому. Особисто для мене, як представника Бобровицької міської територіальної громади, це було важливо і мотивуюче. Адже коли дивишся на презентаційні аналітичні слайди і бачиш, що наша громада знаходиться на стійких позиціях, це, звичайно, приємно. Але одночасно є яскраві лідери, які пишуть проекти, які працюють у програмах. І це є особисто для мене мотивуючим фактором. І це те, що я буду доносити до трудових колективів нашої громади для активізації зусиль по ще покращенню і більшій роботі в нашій громаді.